Новорічно-різдвяні дива починаються, і особливо на них чекають ті, хто позбавлений батьківського тепла і уваги. Те, що створити свято для таких дітей реально власними зусиллями, на власному прикладі доводять члени міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я». Дивіться далі. Майже 40 дітей від 3 до 15 років доля звела в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. І учасники благодійної організації «Природна школа здоров'я» часті у них гості. Традиційно приїздять до вихованців центру на свята. Мир у вашій хаті, щоб були ви завжди здорові, щасливі, багаті. Щиро вітаємо вас з великими святами нашого місяця рідного грудня, зі святом Миколая, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Нинішню зустріч «Школа здоров'я» присвятила найактуальнішій темі – миру. Відтак і учасники спеціально для кожної дитини власноруч виготовили символічних голубів та запропонували дітям прикрасити ними символічну ялинку Україну. Мені попався мудрість і щастя. Ну, я думаю, щоб мудрість була тим, що всі розуміли один одного, ну, вчилися добре. Тоді щастя, щоб було все хорошо, щоб їм повезло і все на даний момент було в житті, все, що в них, в їхніх мріях, щоб все було дуже добре. А ти про Ліша, а ти про що мрієш? Я мрію, щоб мене забрали в прийомну сім'ю. Прославляти Різдво Христове і висловлювати своє бажання миру і любові можна хорошим танцем, піснею, гарним настроєм та щирими побажаннями. Цього було вдосталь на вечір концерті. Разом із старшими друзями з міжнародної благодійної школи «Природна школа здоров'я» для дітей виступали учні черкаських шкіл 34 та 28. Приповнюють емоції від радості, від того, що діти посміхаються, діти є щасливі. А потім кожна дитина отримала солодкі подарунки. Галина Компанієць, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.